Два роки великої війни. 10 років від розстрілів на Майдані. 10 років анексії Криму і бойових дій на Донбасі. 24 лютого з благословення Отця і глави Української греко-католицької церкви Живе телебачення оголошує молитовну мобілізацію. Стаємо у молитовну оборону нашого краю. Приєднуйтесь до спільної молитви 24 лютого з 9 до 21 за київським часом. Стоїмо, молимось, боремось. Молитовна мобілізація.